Вітаю! У студії новин Каріна Борисевич. Відсьогодні франківці можуть подавати проєкти на бюджет участі. Прийом заявок триватиме 2 тижні, до 28 лютого включно. Головні особливості цього року – нова категорія «Ремонт малих вулиць». Про це йдеться на сайті бюджету участі. Нагадаю, цього року на проєкти спрямують 15 мільйонів гривень. Про це 6 лютого на прес-конференції розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, це найбільша сума на реалізацію проєктів за всі роки, адже минулоріч на проєкти надали 5 мільйонів гривень. Хочу сказати, що ми очікуємо, що цього року кількість голосів, ну, на мою думку, може бути і 40, і 50 тисяч голосів за ті чи інші проекти. Я думаю, що в подальшому ми будемо збільшувати цю суму ще додатково, тому що бачимо минулорічний досвід, коли більше 30 тисяч мешканців Франківська взяли в голосуванні бюджету участі. На Прикарпатті керівники Стриганецького кар'єру зустрілися учора із жителями сіл через протести проти будівництва нового виробничого комплексу із випалу вапна. Обговорення провели у селах Довге та Стриганці Тисменницького району, на території яких пролягає кар'єр. У зустрічі також взяли участь екологи та власник аналогічного підприємства із Італії. Там був і наш кореспондент Олександр Букатюк. А люди знають, що таке печить? А чого не хочемо? На початку зустрічі в селі Довге та в селі Стриганці представники керівництва кар'єру розповіли жителям сіл про те, як працюватимуть печі та фільтри на підприємстві. Житель села Стриганці Михайло Коржиновський виступив із заявою, що селяни категорично проти будівництва печей на території сіл. Якщо якийсь населений пункт погоджується на отаке будівництво, допоможіть їм. Хай дадуть їм ділянку, хай вони там побудують, а звідси тільки вивозять. Заваліть протягом тижня оту, що ви побудували, витягніть 84 сваї, за собою приберіть, так само приберіть за собою, що ви отут наскладували, і тоді можемо нормально працювати. Ви вивозите, ми до вас не маємо ніяких претензій. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко каже, що при дотриманні жорстоких екологічних вимог робота кар'єру не буде приносити шкоди здоров'ю населення. На підприємстві вже по проєкту ми побачили дуже потужну систему фільтрів, яка буде виловлювати пил. Це найбільша загроза від цього виробництва. І тобто таким чином ми бачимо, що найголовніша загроза для довкілля потрапляння цього пилу в навколишнє середовище буде мінімізована і повністю залишиться все це на підприємстві. На запрошення керівництва кар'єру з Італії приїхав власник аналогічного підприємства в своїй країні Карло Челла, який розповів про специфіку роботи сучасних фільтрів. Фільтр має 3000 шарів прошарків, які абсорбують всі викиди. Фільтр завжди працює. Проте, якщо сталася якась помилка і фільтр зупиняється, то піч теж зупиняється. І не через те, що це заборонено законодавством. І не через те, що оператор вирішив зупинити піч. Просто технологія збудована таким чином, що без праці фільтра не працює піч. Працює. Інвестор та співвласник Стриганецького кар'єру Ілля Марчевський каже, що готовий інвестувати гроші не тільки в кар'єр, а й також в інфраструктуру села. Ми хочемо зробити закритий повний цикл виробництва на місці. Тим самим збільшити і покращити культуру виробництва самого кар'єру. Покращити і придбати нові дробарки. Побудувати нову піч та всю систему респірації. Ми зробили повністю новий проект кар'єра. Ми готові інвестувати гроші в те, щоб зробити завершений цикл від А до Я виробництва тут на місці. Незважаючи на аргументи дирекції та співвласника кар'єру, жителі села Довге та Стриганці виступили категорично проти будівництва нового виробничого комплексу з випалу вапна на території кар'єру. Зокрема, зауваживши, що немає на те відповідного дозволу. Проте Ілля Марчевський сказав, що є дозвіл на підготовчі роботи. Наприкінці інформаційної зустрічі, яка загалом у двох селах тривала понад 3 години, голова Тисменницької районної ради Тетяна Градюк запропонувала, щоб з позицією двох сторін ознайомилися юристи. Очевидним стало одне, що громада категорично проти будівництва печей. Я правильно? Можливо, не знаю, чи ви підтримаєте таку думку, ініціативну групу, яка могла б в юридичному руслі правильно рухатися, що стосується саме печей. Тобто, чи протокол наших зборів, ви розумієте, про що я кажу? Про те, що були підписи людей.
Жителі села Стриганці кажуть, що продовжать перекриття дороги, поки питання з будівництвом на території кар'єру не вирішиться остаточно. Нагадую, 27 січня жителі села Стриганці заблокували рух 5 автомобілів бетономішалок, які їхали з місцевого кар'єру. Тоді вони розпочали перекриття дороги і продовжують перекривати і станом на сьогодні. Олександр Букатюк, Олег Головашкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. 1 250 000 гривень отримав франківський бренд одягу «Фреймор» для створення нового швейного цеху. Це один із 8 стартапів, на розвиток яких держава надала 9 мільйонів гривень. «Фреймор» отримав гроші у категорії «Сід-гранти» як сталий бренд одягу з власним центром із розробки інноваційних виробів та технологій. Що це за бренд та яка його особливість – у сюжеті Ольги Клим. Про конкурс стартапів засновниця бренду Наталія Найда дізналася на початку грудня минулого року. Каже, довго вагалася та думала, чи брати у ньому участь. Сам бренд існує вже 2 роки. За цей час вдалося створити 2 колекції, які транслюють культуру різних народів світу. Але зараз, каже Наталія Найда, той період, коли потрібно розширятися, адже бренд є експортно орієнтованим. Ми зрозуміли, що ми мусимо створювати дуже якісний і відтестований продукт. Зрозуміло, що нам для цього потрібен R&D-цех. Для розробки і тестування тих речей, які ми створюємо. R&D-цех, на який ми якраз шукали кошти, там буде обладнання, яке буде тестувати наш продукт на кількість циклів прання, на розрив швів, тобто ми зможемо декларувати те, що наш одяг буде носитися стільки-то. Одяг шиють із екологічних тканин. Зокрема, першу колекцію, яку створила команда Наталії, була із тенселу – матеріалу, який виготовили з евкаліпту. За словами Наталії Найди, це тканини, які повністю переробляються та є найекологічнішими у світі. Вирізняється одяг і своїми швами, завдяки яким річ носитиметься довше. Коли ми конструюємо цей одяг, ми шукаємо ці вузькі місця, де найбільше рветься, де найбільше зношується одяг, і ми працюємо над тим, щоб їх укріплювати, щоб одяг довше носився. Шви в нас майже всі закриті, у нас дуже прості речі, і вони не кричать про те, що вони дорого коштують чи якоюсь маркою, тут немає хизування. А сама тканина дуже приємна до тіла, вона має антисептичні властивості, вона така, як шовк, спадає. Поки команда бренду працює у старому цеху. Наталія Найда каже, роботи над новим почнуть вже наступного тижня. Працювати там над створенням колекції буде 26 людей. А якщо з'явиться можливість взяти участь у схожому конкурсі ще раз, то не вагатиметься. Ольга Клим, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Кубок світу серед лікарів із футзалу відбувся цими вихідними у Кракові. Участь у ньому взяли 6 команд, серед них і збірна України, учасниками якої були 2 івано-франківців – Юрій Томощук та Андрій Чужак. Докладніше про це розповість голкіпер збірної України Юрій Томощук. Приймали участь 6 команд – це збірна України, збірна Польщі, збірна Казахстану, збірна Узбекистану, Білорусія і Литва. І проводилось мастер, там їх 8 команд було. Збірна України, ми, в принципі, обіграли всіх і в перший день, і в другий. І в фіналі ми зустрілися з лікарями Латвії, ми в них виграли, а в фіналі виграли у збірної Казахстану 4-1. Були 2 вибрані тренера збірні. Один з них тренує львівський осередок, львівських лікарів. І він вже неодноразово був на чемпіонатах, він приблизно вже знав футболістів. І всі, хто хотів, подавали заявочку до 1 грудня 2019 року. Львівський тренер і київський, вони спілкувалися, вибрали учасників збірної. Народний футбольний клуб «Ураган» програв на виїзді житомирському «Інбеву» із рахунком 5-3 у матчі екстраліги, який відбувся 16 лютого. Про це інформує прес-служба івано-франківських драконів. Нагадаю, 8 лютого у Житомирі відбувся матч між цими 2 командами. Тоді гра завершилася із рахунком 5-2 на користь франківців. Ми, на жаль, виявилися не готовими до того, що не зможемо повести в рахунку, і нам довелося відігруватись. 2-1 пішли в роздягальню. Сподівались на початку матчу зрівняти рахунок та повернутись в гру, але, на жаль, припустилися прикрих помилок, які дорого нам коштували. Це пропущені 3-й, 4-й голи, які надихнули вже команду суперника грати по рахунку. Догравали матч вже в 6, тому що перша четвірка, на жаль, не вдалася сьогодні і гра. Вони програли свій мікроматч, тому потрібно нам зробити правильні висновки для того, щоб і в подальшому таких помилок не було. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Залишайтеся на Суспільному.